На даний час на майданчику роботи завершені. Управлінням капітального будівництва міської ради в повному обсязі надано комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси документація на обладнання, встановлена в ході облаштування газово-модульної котельної теплових пунктів та теплотрас до будівель, розташованих по вишевказаним адресам. На даний час очікуємо підписання договору між ТГО та ДІСГАЗу на постачання газу та розпочнеться робота по запуску котельної.